86. 86. і шесть. Питання минулий час два. Питати прошлост два. Яку кроватку ти носив? Кою си кровату носио? Який автомобіль ти купив? Кой авто купио? Яку газету ти передплатив? На коеси се новине предплатио. Предплатила? Кого ви бачили? Кого сте видели? Кого ви зустріли? Кого сте срели? Кого ви пізнали? Кога сте препознали? Коли ви встали? Када сте се усталі. Коли ви почали? Када сте започали? Коли ви припинили? Када сте присталі. Чому ви прокинулися? Защо сте се пробудили? Чому ви стали вчителем? Зашто сте постали учитель. Чому ви взяли таксі? Зашто сте узели таксі? Звідки ви прийшли? Одакле сте дошли. Куди ви ходили? Kamo ste išli? Gdje vi Gdje ste bili? Komu te dopomih? Kome si pomogao, pomogla? Komu te napisao? Kome si pisao, pisala? Komu te vidpoviv? Kome si odgovorio? odgovorila